Старобублянською нивою Поділля грала без капітана Алішера Якубова. Футболіст знаходиться на перегляді в Полтавській Ворсклі. Його замінив подільський голкіпер Сергій Дворник. Таким був вибір гравців і тренерів клубу. З чемпіонами Тернопільської області Поділля грала двома складами і в обох випадках виграло. Це перший матч спаринг Поділля в цьому році, та не останній. У хмельницькому клубі такі зустрічі розглядають як один із етапів підготовки до другої ліги чемпіонату України з футболу. Зараз Поділля знаходиться там на останній 17-й позиції та вже навесні планує покращити своє турнірне становище. Перший матч цього року в другій лізі Поділля зіграє 18 березня. До цього в клубі планують набрати новачків і покращити навики тих, хто вже є в команді. Для цього, зокрема, і будуть проводити матчі-спаринги. Ми можемо побачити нових ребят тільки в спарингах. На тренировках очень тяжело это сделать. Вот для этого мы делаем эти спарринги, чтобы посмотреть наших ребят, посмотреть, как они уже после отпуска, ну и посмотреть потенциальных новичков клуба. Головним тренером Поділля залишається Аркадій Баталов. Разом з Віталієм Балицьким він продовжує готувати команду до змагань. А її завдання – не пасти задніх. Вилізти з останнього місця – саме головне завдання у нас. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.